Худобу розводили всяку. І ту, що мекає, і ту, що мукає. А хто не працював на полі, той, значить, ішов у ремісники. І працювали там люди золоті, що завгодно зроблять. І бочку, і посудину, і дитячу забавку. Ну, що не руками, то серцем. А ще виготовляли серпи з кам'яними зубцями. Сучасний космічний рівень, погодьтесь. Труби, цвяхи і навіть, ой, прости господи, домовини. Щоб, так би мовити, усе життя в турботливих руках місцевого виробника.